Но постановил он поехать до Сосновца. Подчас, где инны блоги же кренчены о пекных местах, постановил им накренчить фильм о Сосновцу. Поцу кренчить о Слонечном Вроцлаве скоро можно накренчить фильм о месте легенда, о месте мем. Отдавна хчал им накренчить чуж о Сосновцу. В конце моим заданием есть показание того пек на польский. Те ей строны, которые завше позостая под заслоном. Поза тим з тим містом ланчим не то, що було то моє перше місто в Польщі, коли тільки приїхалам тиджім мішкалам Сосновцу. Для того то місто позостало в моєму серці, бо то було моє перше спомнення з Польщі. Коли приїхалам було дуже зимно, місто видавалося дуже негостинне і понуре. Але постановил им трохи поспацировать и почуть место. Было дуже снегу, и с якого ж поводу никто не вычищил. Але мне все сподобало. Снег есть для меня счастьем, бо в моем краю жадко пада снег. Чешише, же ту приехалам, бо тут зачиналася моя дорога в Польщі. Не розумім, для чого віялі поляков так не любят того места. Альбо віялі особ, що шміє, жартує, але для чого? Может, то не есть наиладнейшее место в Польщі, то звиклое промысловое место. Але не мышлились, для чего люди надал там мешкают? Быть может, там не есть аж так зле? На початку выдавало мне еще, что это нудное место. А навет зачал им жаловать, что приехал им. В том моменте был им зменченный, а свят выдавал мне еще шары. Але все изменило, когда поехал им до центра места. На тих мест появилися фарби, колори, тепло. Не вім для чого, але центром міста видавало мені ще притульне. Завше є дуже люди і завше чогось ще діє. Хоч в Сосновці нема ринку, але центром міста вчонж є певні люди. Певні для того, що є там центром гандлове Сосновець Плаза. То мале і притульне центром гандлове, так і само, як в дужих містах Польщі. Вчонж пам'ятам, як вимінявам тутай долари на злоте першого дня побуту. Втеди видавала мені ще, що Сосновець із центром всіх свята, і то був найлепший день в моєму житті. Правдоподобні б ж мі то ж смішні, але направда так ще чуєм. Тераз по Варшаві і Гданську всіх вигляда трохи іначе, інний свят. Постановилам навіть пойти до кіна на «Аватар 2». Добре кіно, обслуга, 3D. Ну і найважніше для мене – польський даббінг. Ну, любі я той язик, жмію ж якої чисте, що призвичаївам. Сосновець – то дуже снігу, дуже плакату в реклам. Ще ж мувінч вигляда то часом, як Польська в часах комуни. Вім же єстам замлоди і не жилом в Польщі ті часи. Але добре знам історію культури тако краю. Тен клімат то не є так зле, як могло би ще видавати. Єсть там навіть якась романтика. Віелі особ уважає, що люди в Сосновці сон не гречні, але то в сумі не так. Сон попросту простіше і могут повідять просто в твар, що о тобі мишлен. Не вім для чого, але волю люди отвартих, а навіть трохи острих, ніж люди барзумівих. На початку мишлялам, що Сосновець то мале і нудне місто. Але в речевістерщі то місто є ідеальне для тих, хто вже сон призвичаєне до вигодного сполчесного життя, але єдночесні не любі непотребного замішання, хто хоче заробити і уміє відпочивати. То швидно опція на пшепровацьки з родином,
ponieważ mieściło wiele instytucji edukacyjnych, a nawet własne uczelnie. I oczywiście to miasto jest świetna opcja dla tych, którzy kochają podróże. Stąd jest blisko do Czech i Słowacji, a do różnych kierunków Polski w ogóle można dojechać bez problemów. Сосновец – то доброе место за своими вадами и залетами, и с досудованием не заслугую на негативное наставление до себя. Тут и можно жить и быть счастливым, всичко залежа только от особы. Для меня Сосновец завше был домом, в котором мешкают близкие люди, и я там очень вдячен этому месту за гостинность. Але не могли мені накренчити фільм о Катовіцах. Причеж Катовіця – то центром науки, культури, пшемислу, бізнесу, гандлу і транспорту на Горному Шльонську і Полудньовій частині Польщі. Генерально було б грехом не повідати ніч о Шльонську. Ністити не услышалом шльонського акценту, хоча ж певно не зрозумів би. Zdecydowałem pospacerować tutaj, obejrzeć ulicy, rynek, centrum handlowe. Od razu można zrozumieć, że miasto nie zależy do cichych. Miasto stale się rozwija i nie stoi na miejscu. Szczerze mówiąc, to Katowice jest podobne do Warszawy. Tak samo wiele ludzi, także gdzieś się spieszą cały czas. Są duże centra handlowe, biblioteki, muzeja, stadion. Katowice to duże miasto. Mieszka tutaj ponad 300 tysięcy osób, a w jego aglomeracji ponad 3 miliony mieszkańców. Zawsze interesowało mnie zobaczenie Katowic, ale wyobrażałem sobie jego trochę inaczej. Miasto było jaśniejsze i ciekawsze niż się spodziewałem. Choć dziwne, że i tuż niego nie usunięto, bo w Gdańsku nie było z tym problemu. Katowice to jedno z najbardziej niedocenianych miast w Polsce. Często spotykam ludzi, którzy mają stereotypowy stosunek do tego miasta. Ale szczerze mówiąc, nie rozumiem takich ludzi, bo to miasto robi na mnie wrażenie. Poza tym mogę powiedzieć, że bardzo spodobał mi się rynek i jarmark bożonarodzeniowy. Było kolorowo, piękne, miłe i ciepło. Było tyle jedzenia. В повітрі літали приємні запахи, і навіть запам'ятав на хвилі о польській морозі, так мені було добре. Не сподівалися такі милі несподянки. Давно не було мені так приємно. Ходити, учити чогось нового, накривати, мислити. Хіба Катовиця теж застане в моєму серці. Nigdy nie widziałem takiej cudownej atmosfery świąt. To tak magiczne, kolorowe, jak w bajkach. Czasami czuję, że w moim sercu jest tyle miłości, że jestem gotów pokochać cały świat. To wy nauczyliście mnie kochać i przestać nienawidzić wszystko i wszystkich. Wiecie, zawsze marzyłem o miłości, o swojej własnej rodzinie, dzieciakach, aby mieć spokój i harmonię w życiu. Powiedziałem to, bo chciałem zapytać u was, czy macie jakieś marzenia, moi drodzy? Byłoby ciekawe widzieć. Możecie napisać w komentarzach. Poza tym chciałbym dodać, że tęskniłem za waszymi komentarzami. Lubię rozmawiać z wami. Jesteście moja rodzina i ja zawsze jestem otwarty dla was. Wesołych świąt, moi drodzy. Dziękuję, że jesteście. Niech kolejny 2023 rok będzie dla was najlepszym. Kocham.